Колективний день народження відсвяткували діти-біженці із Канзас-Сіті. Більшість із них гадки не мають, коли народилися та ніколи не відзначали цей день. Порадувати їх вирішила місцева громадська організація. Як усе минуло, розкаже Віталій Кошмарук. Кольорові повітряні кульки, стіл, завалений подарунками та надувний замок – усе як на звичайних дитячих уродинах в США. У Канзас-Сіті для усіх місцевих дітей-біженців одночасно влаштували день народження в американському стилі. Спільне свято уже четвертий рік підряд організовує громадська служба «Делла Лем». У нас тут є великі торти, а також карнавальні ігри та замок, у якому можна пострибати. Це все типово американські розваги і речі. Кожна дитина, яка сюди увійшла, вийде звідси із подарунком. На свято прийшли діти із сім'ями, які колись жили в Конго, Судані, Сомалі, Сирії та Бутані. Майже всі не знають, коли у них день народження. До США мігранти потрапили без документів, а на батьківщині їхні уродини взагалі могли не святкувати. Тому у міграційних службах шукачам притулку за замовчуванням ставлять дату 1 січня. Вечірка призначена для тих, хто приїхав у цю країну і не має зафіксованого дня народження. Ми намагаємося цього холодного січневого дня влаштувати святкування іменин для багатьох людей, які, напевно, ніколи не мали можливості просто розважитися на звичайній вечірці в американському стилі. Організатори кажуть, хочуть не лише порадувати біженців, а й допомогти їм інтегруватися у суспільство. Все добре, тому що на святі зібралися люди різних країн, культур та релігій. Ніхто не концентрується на тому, звідки ти або яку релігію сповідуєш. Усі раді поспілкуватися та насолоджуються святом. Це свято свідчить про те, що нас тут раді бачити, і ми – частинка усієї громади. Подарунки та гроші для іменинників приносили місцеві жителі. Окрім того, під час самого свята вони влаштовували розваги для дітей, загортали пакунки та розставляли декорації. Віталія Кушмарук, новини телеканал «Інтер».